Просвітництво і промислова революція початок епохи просвітництва у другій половині XVII століття в середовищі освічених людей утвердилося прагнення знайти розумне, а не релігійне пояснення всіх явищ природи і людського життя. За людським розумом визнавалася здатність пізнавати і пояснювати світ. Світогляд, згідно з яким основним засобом пізнання і критерієм істини є розум людини, а не божественне откровення, і досвід називається раціоналістичним. Раціоналізм дав могутній поштовх до набуття знань, хоча в науці 17 століття ще не було вузької спеціалізації, вчені не поділялися на математики, фізики, філософів тощо. А працювали одночасно в багатьох галузях. У ній були сформульовані нові принципи наукових досліджень. Наука отримувала знання з експерименту і заговорила мовою математичних формул. Зростання авторитету науки все більше переконувало могутності людського розуму. У XVIII столітті віра в розум стала панівною. Освічена частина суспільства вважала, що в усьому слід прислухатися тільки до нього. Розум вважали вони необхідно розвивати за допомогою розумових вправ, вивчення наук і мистецтва. Це допоможе людині змінити навколишній світ, зробити його розумним і справедливим. Просвітництво широка ідейна течія, яка відображала антифеодальні, антиабсолютистські настрої освіченої частини населення у другій половині xvii 18 століть. Представники цієї течії вчені, філософи, письменники вважали метою суспільства людське щастя, шлях до якого переустрій суспільства відповідно до розуму були прихильниками теорії природного права. Просвітництвом стали називати поширення розуму. Значна кількість освічених людей була переконана, що просвітництво приведе людство до щастя. Основним умо суспільства став оптимізм. Люди вірили у те, що історія рухається до кращого, розвивається від несправедливого устрою до справедливого суспільства. Людина XVIII століття, як ніколи раніше, вважала себе господарем власної долі. Батьківщиною просвітництва була Англія, де розвиток капіталізму стимулював прогрес науки і знань. Визначні англійські вчені-мислителі Ісаак Ньютон. Томас Гобс, Джон Лок разом із голландцем Бенедиктом Барухом, Спінозою та німцем Готфрідом Лебницем заклали основи ідей просвітництва, природа людини і природне право, просвітництво і церква. Епоха просвітництва затвердила у свідомості людей поняття природного права. Просвітники вважали, що всі люди від природи наділені природними правами, зокрема, правом на життя, свободу та рівність, і з цього випливало, що всі існуючі в суспільстві відмінності між бідними та багатими, правителями і підданими дворянами і непривільйованими особами були встановлені не Богом, а самими людьми. З огляду на це вони мали змінити те, що самі створили. Наміри змінити державу і суспільство в епоху просвітництва розглядалися не як зазіхання на світовий порядок, а як законне право людини. На думку просвітників, щоб зробити людей щасливими, найперше слід усіх забезпечити природними правами, відкритими за допомогою розуму, надії на реалізацію своїх ідей просвітники покладали на освічених монархів. До релігії та церкви просвітники здебільшого ставилися байдуже, а то і вороже. Вони вважали, що світотворення було або деїстичним, Бог створив світ і після того не втручався в історію людства, або атеїстичним, повне заперечення існування Бога. Проте церква вже не змогла гідно відповісти на критику просвітителів. Із падінням авторитету церкви, її багатства та привілеї стали об'єктом зазіхань із боку держави. Європейські правителі стали здійснювати секуляризацію церковної власності. Відкривалися світські школи. Папі Римському навіть довелося розпустити орден езуїтів. Згодом його відновили. У більшості країн припинилися суди інквізиції. Освіта, енциклопедисти Епоха просвітництва дала могутній поштовх освіті. Так король Прусії Фрідріх ІІ та австрійський імператор Йосип ІІ ввели у своїх країнах загальну початкову освіту. У Франції протягом XVIII століття кількість неписемних скоротилася із 79 до 63% населення. Проте нова епоха додала до соціального розколу в суспільстві ще й культурно освітній. Незначна частина освічених людей часом не могла порозумітися з рештою населення. Просвітителі самовпевнено вважали істинними лише ті знання, що здобуті наукою, власним розумом, а не ті, що ґрунтуються на традиціях і народній мудрості. Народні вірування вважалися забобонами, а народне життя проявом відсталості. Філософ Дені Дідро вважав своїм завданням зробити сучасні знання більш доступними для всіх. Його задум полягав у тому, щоб скласти загальну картину накопичених знань і об'єднати їх у спеціальний словник. Видання отримало назву Енциклопедія, енциклопедія або тлумачний словник наук мистецтв та ремесел, а авторів статей називали енциклопедистами. Організатором задуманого дідро Іжано Даламберу вдалося залучити до справи всіх великих філософів і письменників того часу: Вольтера, Монтеск'є, Гольбаха, Руссо та інших. Перший том цієї праці був надрукований у 1751 році, проте, вже в 1759 році видавати енциклопедію було заборонено, однак видання продовжувало виходити підпільно. Ця масштабна праця справила величезний вплив на тогочасне суспільство. Громадське життя в епоху просвітництва з'явилася нова вагома сила в суспільстві, громадська думка. Вона стала суттєво впливати на державну політику, що обмежувало свавілля монарха, і виявилася могутньою зброєю в руках тих, хто вмів нею керувати. Інструментом, за допомогою якого формувалася громадська думка, були чутки газети. Середовищем прояву громадської думки були світські салони. 18 століття стало століттям салонів, де вели розмови про науку, філософію, політику. Дізнавалися новини тощо. Просвітителі постійно відвідували салони, і частина їхніх творів була написана у формі розмов. Окрім салонів, виникали літературні, філософські, наукові товариства і гуртки, завданням яких було впливати на громадську думку і сприяти поширенню ідей просвітництва. Особливістю таких гуртків і товариств було те, що в суспільстві, розділеному становими привілеями, вони об'єднували людей незалежно від походження. Одним із таких об'єднань було товариство масонів. Франкмасонство – це було таємне братство, закрите для необізнаних. Слово масон у перекладі з французької мови означає каменяр, вільний каменяр. Перші масонські ложі так називалися масонські організації. У XVIII столітті заснували англійські просвітителі, які запозичили назви та обряди середньовічного цеху каменярів. Масонство стало модною, навіть впливовою течією. До лож вступали особи, які прагнули змінити існуючий несправедливий світ. Вони проповідували свободу і братерство всіх людей, поширювали ідеї просвітництва, займалися благодійницькою діяльністю. Крім салонів, з їх філософсько-науковими розмовами і масонських лож у XVIII столітті бурхливо розвивалося світське містецьке життя. Раніше театри, здебільшого, були придворними. Театри, відкриті для широкої публіки, діяли тільки в Лондоні та Парижі. У XVIII столітті вони відкривалися навіть у невеликих містах Європи. Найбільш відомими були комедії Жана Батиста Мольєра. У цей час змінилась і роль музики. Раніше вона виконувала роль супроводу під час богослужіння придворних свят, спектаклів. А у XVIII столітті зазвучала самостійно: клавесин, фортепіано, скрипка, флейта стали концертними інструментами. Композитори і виконавці опинились у центрі уваги світської публіки Їх запрошували королі та вельможі. Йоганн Себастьян Бах, Йозеф Гайден, Вольфах, Амадей, Моцарт, Людвіг Ван Бетховен набули світової слави як композитори і виконавці. Більш доступним для широкої публіки також став живопис. Тогочасні митці організували виставки картин, що потім обговорювалися в салонах і пресі. Твори Нікола Пусена, Жака Лої Давида користувалися найбільшою популярністю бароко, класицизм, рококо, неокласицизм. У другій половині XVIII століття у більшості європейських країн Італії, Іспанії, Німецьких державах, Польщі та інших домінуючим художнім стилем ще залишалося бороко, яке мало чітко виражені місцеві особливості. Проте у Франції вже затверджувався новий стиль класицизм, який був зорієнтований на античні зразки. Драматурги писали п'єси на сюжети з грецької та римської міфології та історії. Художники зображували на своїх полотнах стародавніх боїв і героїв. Архітектори наслідували трикутні фронтони і колонади античних храмів. На відміну від майстрів бароко, письменники і художники класицизму у своїй творчості свідомо прагнули наслідувати встановлені норми прекрасного. З'явившись, у Франції класицизм поширився і на інші країни Європи. П'єси, написані в цьому стилі, мали логічні та зрозумілі сюжет і мову. В основі твору завжди була певна ідея, яка розкривалася протягом п'єси. Події, зображені у п'єсі, завжди відбувалися в одному місці протягом одного дня. Ніяких другорядних сюжетних ліній не допускалося. У літературі та мистецтві класицизму існувала ієрархія жанрів. Засновником французької класичної трагедії був П'єр Корнель. Він писав п'єси та праці з теорії мистецтв. Доля героїв його п'єс була тісно пов'язана з політичною боротьбою. Сюжет розгортався на тлі історичних подій. Своїми п'єсами Корнель намагався довести необхідність зміцнення абсолютної монархії. Хоча комедія в класицизмі вважалася нижчим жанром, видатний комедіограф Жан-Батис Мольєр своїми творами зумів довести протилежне. Його комедії Дон Жуан, міщанин Шляхтич залишаються популярними і досі. Художник Нікола Пуссен вважав, що сюжет мистецького твору має бути благородним, величним і піднесеним, а композиція логічною і простою. Взірцем мистецтва класицизму стала резиденція французьких королів у Версалі. Над її створенням працювали найкращі архітектори, художники, садівники. У першій половині XVIII століття набув поширення новий стиль Рококо, декоративні мотиви у вигляді мушлі. Цей стиль найбільше проявився в декоративно прикладному мистецтві. Майстри Рококо створювали витончені речі, в оточенні яких людині зручно і приємно жити. Для цього стилю характерні багатства прикрас, незвичність і вишуканість форм. У другій половині XVIII століття знову повернулися захоплення античними класичними формами. Цей стиль називали неокласицизмом, тобто новим класицизмом. Нове захоплення було викликане археологічними розкопками римських міст Помпеї та Геркуланум, що загинули від виверження вулкана Везовій. Чіткість забудови римських міст наштовхнула архітекторів 18 століття на думку, що міста слід будувати за простим і розумним планом. Художники, неокласики вважали, що мистецтво має виховувати, облагороджувати людину. Вони шукали героя, готового до подвигу і гідного наслідування. Новий стиль приніс із собою і зміни в одязі пишні, жіночі сукні попереднього століття заступили легкі, схожі на давньогрецькі хітони ідеї просвітництва в літературі та філософії. Більшість просвітителів, особливо французькі. Монтеск'є, Вольтер, Дідро Руссо – прагнули донести до людей свої думки через літературний твір. Через творчість таких письменників, як Даніель Дефо, Джонатан Свіфт, П'єр Агюстен Бомарше, Фрідріх Шилер, Йоган, Вольфган Гете та інших, можна простежити всю еволюцію ідей просвітництва в літературі. Дефо утверджував у літературі нового позитивного героя Робінзон Крузо, який працелюбством і розумом досяг усього. Інший англійський письменник Свіфт у романі Подорож Гулівера намагався показати вади ідеї просвітництва. Герой Бомарше Шилера, прості люди, які своєю працьовитістю, розумом, людяністю протиставляли аристократам. Ці автори утверджували природні права людини, гете, своїми літературними творами намагався виховувати людей мужніми, сильними і добрими, здатними кинути виклик існуючому несправедливому ладу. Найвідомішим представником німецького просвітництва був Іммануїл Кант, син дрібного ремісника. Усе своє життя він безвиїзно прожив у Кенігсберзі, тепер Калінінград. Тут він здобув освіту, став професором університету, а згодом ректором. Кант читав лекції з філософії, філології, географії, права, математики, фізики та інших наук. Він розробив концепцію походження сонячної системи із гігантської туманності, яка й дотепер залишається однією з основних наукових ідей в астрономії. Йому також належить ідея правової держави. Проте головна проблема, що його хвилювала, була пов'язана з можливостями людини пізнавати світ. Кант дійшов висновку, що людина може отримати знання лише про обмежену кількість навколишніх речей. Поряд із ними існують речі в собі, які пізнати неможливо, оскільки неможливо довести їх існування і навпаки. І з цього випливає, що повністю пізнати світ неможливо. У такий спосіб мислитель піддав критиці ідеї про безмежну силу людського розуму. Зі статті Мануїла Канта відповідь на запитання, що таке просвітництво. Просвітництво це віхід людини зі стану свого неповноліття, у якому вона перебуває з власної вини. Неповноліття є неспроможністю користуватися своїм розумом без стороннього керівництва. Неповноліття з власної вини це те причина, чого полягає не у відсутності розуму, а у відсутності рішучості й мужності користуватися ним безстороннього керівництва. Маймужність користуватися власним розумом. Таким є гасло просвітництва. Якщо запитати, чи живемо ми зараз у просвіченій добі, то відповідь буде ні. Але ми живемо у добу просвітництва. Ще багато не вистачає для того, щоб люди за тих умов, що склалися в цілому, були вже здатні або могли стати здатними надійно й добре користуватися власним розумом без стороннього втручання. Однак існують і явні ознаки того, що для них відкрито шлях до вдосконалення в цьому. Перепон на шляху до просвітництва або виходу зі стану неповноліття, у якому людство перебуває з власної вини стає все менше. У цьому аспекті наша дуба є століттям просвітництва або століттям фрідріха. Почуття проти розуму заперечення просвітителям чуттєвого пізнання світу викликало обурення у частині суспільства. Людям хотілось мріяти, хвилюватися, замислюватися перед загадками. З'явилися романи і поеми, які оспівували почуття сни та мрії, нічні пейзажі, руїни стародавніх замків тощо. Так у літературі і мистецтві виникла нова течія сентименталізм від французького сентимент почуття. Романи Семюела Річардсона, Лоренса Стерна, Жана Жака Руссо викликали значний інтерес у світської публіки. В Англії зародився готичний роман. Із фантастичними сюжетами, описом, страшних злочинів, привидів чаклунства, жахів тощо. Зміна смаків поширилася і на садово паркове мистецтво. Модними стали романтичні куточки з дикою природою, англійський парк. У світському товаристві набули популярності містика, магія, усе, чого не можна пояснити, надприродне. Публіку шокували досліди німецького лікаря Месмера, результати яких були покладені в основу вчення про гіпноз. Мода на надприродне створила умови для діяльності авантюристів і пройдисвітів. Вони стверджували, що мають еліксир молодості і філософський камінь. їм вірили та радоприймали у вищому світі. Одним із найвідоміших авантюристів був Жозепе Бальзамо, відомий під ім'ям графа Каліостро. Зміни у повсякденному житті. У другій половині 17-18 століть у побуді європейців набули поширення нові напої кава і чай, навколо яких склалася особлива культура споживання та спілкування. Більш зручним стало житло. Звичною деталью інтер'єру стали дзеркала, мабуть, найбільш відомою стала дзеркальна зала Версальського палацу. У моду увійшла китайська порцеляна, посуд статуетки, вази. Проте вона була занадто дорогою, і європейські майстри намагалися відкрити таємницю її виробництва. У результаті їхніх пошуків з'явився фаянс, легка біла кераміка, проте вона поступалася порцеляні. Згодом німецький алхімік Бехтгер відкрив таємницю порцеляни і в 1710 році в місті Майсені відкрилася мануфактура з виробництва порцелянових виробів. У XVIII-18 століттях з'явилися деякі звичні тепер речі, настінні годинники з маятниками винахід голландського вченого Югенса і кишенкові годинники. Англійці стали користуватися парасольками проти дощу. Невід'ємною складовою гардероба європейців стали спідня білизна, нічні сорочки, кишенкові хустинки. Перші були круглої форми. У той самий час у житті основної маси населення селян зміни були незначними і пов'язані вони були переважно поширенням товарів мануфактурного виробництва і нових. Сільськогосподарських культур. ПРОМИСЛОВА революція та її наслідки. Наприкінці XVIII століття в Європі розпочалася промислова революція, промисловий переворот, тобто перехід від мануфактурного виробництва до фабричного, від ручної праці до машинної батьківщиною промислової революції стала Англія. Першою передумовою промислової революції стала Аграрна революція. Аграрний переворот, яка розпочалася в 16 столітті, вона забезпечила промисловість дешевою робочою силою та необхідною сировиною. Аграрна революція це перехід від натурального до товарного виробництва в сільському господарстві, ліквідація дрібних селянських господарств і зосередження землі в руках великих землевласників, орендарів запровадження найманої праці. Другою необхідною передумовою промислової революції стали зміни в техніці. Найважливішим винаходом, який став поштовхом до промислового перевороту, було вдосконалення ткацького верстата Джон Кей, який працював ткачем. А згодом механіком винайшов у 1733 році ткацький човник. Результатом цього винаходу стало зростання вдвічі продуктивності праці, тобто роботу двох ткачів став виконувати один. Із прискоренням виробництва тканин виникла проблема нестачі пряжі. Технологічний прорив у процесі прядіння здійснив ткач і Тесля Джеймс Харгрівс. Створена ним прядка Дженні являла собою механізм, що забезпечував одночасне витягування і скручування нитки. Продуктивність праці прядильника зросла у 18-20 разів. У 1784 році Едмунд Картрайт винайшов принципово новий ткацький верстат, який підвішив продуктивність праці у 40 разів. Отже, винайдення робочого механізму, тобто тієї частини машини, яка безпосередньо обробляє сировину, замінюючи руку людини, стало початком промислової революції в Англії. Однак, усім цим пристроям. Надавала руху м'язова сила людини або тварини, що гальмувала подальше зростання продуктивності праці. У 1771 році Річард Аркрайт заснував підприємство, де придільні машини рухалися за допомогою водяного колеса. Це була вже не мануфактура, а перша в історії фабрика. На фабриці Аркрайта було встановлено декілька тисяч веретен і працювали 300 робітників. Через 20 років таких фабрик в Англії налічувалося 150. Проте фабрики не могли витіснити мануфактури, оскільки були прив'язані до зручних місць на річках. Потрібен був універсальний двигун. Таким двигуном стала парова машина, створена Джеймсом Уаттом. Паровий двигун понад століття лишався основним двигуном. Будівництво парових машин і верстатів привело до виникнення машинобудівної галузі. Машинобудування спричинило збільшення потреби в металі, що у свою чергу дало поштовх розвитку металургії. Протягом XVIII століття було вирішено проблему масового виробництва чавуну, а згодом і заліза на основі кам'яного вугілля. Завдяки цьому видобування кам'яного вугілля стало однією з основних галузей господарства, особливо в Англії та західнонімецьких землях. Винайдення парової машини уможливило і вдосконалення транспорту. Паровий двигун було поставлено на колеса і після невдалих спроб пересування бруківкою пущено по рейках. Перший вдалий паровоз, що рухався зі швидкістю 10 км на годину і мав 8 вагонів, створив в 1814 році інженер Самоук Джордж Стефанс. Масове будівництво залізниць розпочалося у 20-х роках 19 століття. Американський механік Роберт Фултон установив парову машину на судні, так з'явився пароплав. Розвиток машинобудування, металургії, вуглевидобування транспорту став основою здійснення індустріалізації та формування індустріального суспільства. Промислова революція сприяла формуванню нової економіки і суспільної структури. В економіці головну роль стала відігравати фабрично заводська промисловість. Продукція, що виготовлялася на фабриках і заводах, завдяки використанню машин була дешевшою. Це спричинило поступове витіснення з ринку виробів ремісників і мануфактор. Змінювався і характер. Торгівлі. Особливо це було помітно на прикладі Англії. До країни завозили все більше необхідної сировини, а за межі Англії вивозили дешеві фабричні товари. Величезні зміни сталися у соціальній структурі суспільства. Унаслідок промислової революції старі соціальні верстви, феодали і селяни стали поступатися місцем підприємцям і найманим робітникам. Кількість підприємців перевищила кількість старих землевласників. Нові підприємці або буржуазія уособлювали нову промислову Англію. Вони володіли фабриками і заводами, знали ринки і вміло пристосовувалися до мінливого попиту споживачів. Для підприємців головним мірилом успішної діяльності ставав прибуток. Тільки за наявності прибутків вони могли розвивати своє виробництво. Тому з появою в суспільстві підприємців і найманих робітників почалася боротьба, викликана конфліктом інтересів або інтереси підприємця та розвитку. Виробництва або інтереси найманого робітника і збільшення оплати його праці, соціальні гарантії. Перші виступи робітників були спрямовані проти машин, оскільки їх вважали винними в погіршенні умов праці, скорочені працівників і заробітної плати. Борців із машинами назвали лудитами. У період промислової революції головними верствами суспільства стали підприємці та наймані робітники, що свідчило про формування індустріального суспільства. Адам Сміт борхливий економічний розвиток Англії, зміни в техніці і технології спричинили необхідність наукового обґрунтування процесів, що відбувалися. Так з'явилася наука про економічний розвиток суспільства. Одним з її засновників був шотландець Адам Сміт, який обстоював необхідність розвитку ринкових відносин. У своїй основній праці дослідження про природу і причини багатства народів Сміт писав, що людське суспільство це насамперед союз, в основі якого лежить обмін різними видами праці. Схильність до обміну він вважав Основною властивістю людської природи, яка водночас сприяє зростанню добробуту всього суспільства. Керує цим процесом ринок, невидимий механізм, що організовує господарську діяльність. Для нормального функціонування ринку необхідна природна свобода, тому держава не повинна втручатися в економічне життя суспільства, а виконувати функцію нічного охоронця. Для розвитку ринкових відносин, а відповідно економіки, потрібні вільна торгівля і Свобода підприємницької діяльності. Капіталізм, на думку сміта, є тим єдиним порядком, що відповідає природі людини і в перспективі має забезпечити загальний добробут і процвітання. Висновки 18 століття називають епохою просвітництва. Ідеї просвітництва дали могутній поштовх до розвитку науки. Ідеї просвітництва спричинили появу такого явища як освічений абсолютизм, проте вони охопили лише незначну частину населення, переважно освіченого. Свідомість більшості населення була середньовічною і не сприймала нових ідей. Наприкінці XVIII століття в Англії розпочалася промислова революція. Її передумовами були аграрна революція і технічні досягнення, найважливішим із яких стала парова машина. Промислова революція спричинила суттєві соціальні зміни. Провідними верствами суспільства стали підприємці та наймані робітники. Бурхливий економічний розвиток Англії викликав появу науки про економічний розвиток суспільства. Одним із її засновників був Сміт.